У Волинському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки публікували розширений список того, що допоможе людині без досвіду зібрати необхідне спорядження на війну. Як повідомили у Терцентрі комплектування у Телеграмі, щось, а можливо більшу частину, громадянам видадуть, але список має бути. Зокрема, у ньому зібрані необхідні речі для того, щоб виконувати роботу військового, нормально відпочивати та відновлюватися. Сюди входять елементи персонального захисту – аптечка, броня, шолом, захист очей, вух. Зброя, набір для догляду за нею, масло для чистки зброї, розвантажувальна система, РПС тощо. Лопата, маленький брусок для заточування, годинник від простих Casio з вібробудильником – до гармін. Вода, туристична пляга, гідратор, додатковий фільтр для води. Мультитул, важливо, складний ніж, маленький. Рюкзак, дві штуки. Великий військовий рюкзак або баул з лямками 100-120 літрів та менший 35-45 літрів. Туристичні ремені, стяжки для додаткового спорядження. Якісна спальна система. Компресійний мішок для спальної системи. Якісний каремат. Килимок для сидіння, в який беруші. Опціонально – подушка туристична, надувна чи з синтетичних речовин. Замість подушки можна рендж-рол використовувати або малий рюкзак. Речі для особистої гігієни – пончо, декілька акумуляторних батарей, павербанків, шнурів та подовжувач з трійником. Якщо маєте хронічні хвороби – ліки для себе. 2-3 комплекти форми, 2 пари взуття – крокси, туристичний рушник, шкарпетки, футболки, білизна, якісні рукавички, ліхтарик з червоним світлофільтром, 2 штуки, маленький набір для шиття, пару голок та нитки, блокнотик, ручки і олівці, парокорд або тонку мотузку, саморізи або цвяхи штук 10-15.